Це перша вартість 32, інша вартість, по-моєму, 15. Ну, типу зверху, якщо брати. І дешевше. Трубки, знову ж таки, всі, навіть не гідропідсилювач. Ось тут така корозія. Ну, все це буде замінюватись, воно все зламається, це 200%. Давно так, да, побачити наліпку на підрамнику, да, на мультивані 2006 року. Да? Бачу дуже багато бітума, ось дуже багато його. І він на фарах є чорний саме. Його треба буде перемивати і на бампері, як перемиється, не знаю. Може і з лаком відпаде, він тут дуже давно висить. Це Volkswagen. Made in Germany.